У Великій Британії почали інвентаризацію королівських лебедів. Це щорічна церемонія, її проводять уже понад 800 років. Офіційний перерахунок монарших птахів триватиме кілька тижнів. За законом, усі лебеді країни належать Єлизаветі II. Один із титулів королеви – володарка лебедів. Раніше пташине м'ясо обов'язково подавали до столу монархів, але зараз від традиції відмовилися. Пернатих лише рахують.